Вітаю в ефірі студія «Репортер». Я Віталій Хемій. Говоримо про підсумовуємо, точніше, тиждень Верховній Раді. Періодично будемо таке робити, тому що багато цікавого відбувається, окрім таких популярних подій, популярних новин. Допомагати мені в цьому буде депутат Одеської районної ради, юрист Лада Рибалка. Вітаю, вітаю, пані Ладу, в нашій студії. Отже, тиждень парламентський був насичений. Дуже багато новин. Взагалі, минулий тиждень і на не зовсім приємні новини був багатий, але все ж таки депутати начебто працювали, щось прийняли, а потім громадянам України з цим жити. Давайте все ж таки підкреслимо основні законопроекти, які прийняли і які вступлять в силу найближчим часом. Дійсно, на фоні досить резонансних подій в нашій державі та резонансних рішень президента залишаються малопоміченими досить цікаві правові акти, які прийняті були лише за останній тиждень, і здебільшого деякі направлені на одну і ту саму тему, це на так звану діджиталізацію в суспільстві, на безпаперовий режим в Україні, на прогрес. І таких актів було кілька. Зокрема, по-перше, було остаточно прийнято закон про перехід на електронну форму трудової діяльності, скажімо, обліку трудової діяльності. Мається на увазі, що українці зовсім скоро перейдуть із паперових трудових книжок на електронні. Досить цікавий законопроект, він був ухвалений остаточно, у другому читанні. А даний закон, на мою думку, звісно, як і схожий до нього, це крок вперед, безперечно. Зокрема, для роботодавців тих самих, це як мінімум позбавлення паперової тяганини, зменшення витрат на документообіг саме в паперовому вигляді. А для працівників цей закон має навіть низку переваг. Ну, по-перше, це, звісно, доступ до інформації. А що ми розуміємо під трудовою книжкою? Це традиційна наша книжечка, яка зберігається в архіві, зберігається у роботодавця. Тепер же, якщо у нас буде електронна, як це буде діяти? Всі відомості про працівників будуть вноситися до Державного реєстру Держсоцстраху через електронний веб-портал Пенсійного фонду. Наразі у нас в Пенсійному фонді також є функція особистого кабінету. І вона буде створена також і для всіх застрахованих осіб, котрі працюють. До даного реєстру будуть вноситись відомості як роботодавцем, так і тепер така можливість надається самому працівникові. Проте для цього треба мати електронний цифровий підпис. Тож ті громадяни, котрі ще електронний ключ не отримали, раджу цим зайнятися, оскільки зараз багато послуг потребує наявності такого ключа. Тож, по-перше, це доступ. Ми отримуємо доступ безперешкодний, в будь-який момент зайти і отримати інформацію. Це стосовно і місця роботи, і страхового стажу, трудового стажу, заробітні і платні. І лише уявіть, що у разі необхідності вам отримати певну довідку, наприклад, про заробітну плату, пенсію, про страховий стаж, вам не треба звертатись більше до Пенсійного фонду, виставити черги. Ви можете зробити запит в своєму електронному кабінеті і отримати інформацію на свою пошту. І так само, якщо у держави будуть певні запитання до вас, вони можуть вам відправити запитання також на ваш електронний акаунт. По-друге, це, звісно, позитивно для того, аби не загубити цю трудову книжку, не втратити, щоб вона не була фізично пошкоджена. Це навіть стосується тих позаштатних ситуацій, які відбуваються у нас інколи на підприємствах. Це і підтоплення, і, можливо, навіть пожежі, коли частина документів втрачається, псується, і їх відновити досить складно. Тепер же у нас буде реєстр, де постійно, безперешкодно ми маємо змогу ці документи отримати. По-третє, це, звісно, позбавляє роботодавця спроб, змоги маніпулювати вами. Ми знаємо ситуації, коли працівник, наприклад, хоче залишити своє місце роботи, проте роботодавці часто притримують у себе трудові книжки, не віддають, аби вас залишити на певний час. Тепер же вони цієї можливості будуть позбавлені, як і, наприклад, можливості фальсифікувати, вносити некоректні відомості у трудові книжки, адже працівник сам має доступ тепер і може за запитом відкоригувати певні дані, якщо вони некоректно внесені. І по-четверте, це, звісно, досить позитивно для призначення, визначення соціальних виплат, пенсій і так далі. Адже процес відбуватиметься тепер автоматично, за певними формулами. Це електронна система, людський фактор звідси виключається. Досить зручно. Слід сказати, що даний закон не запрацює одномоментно. У нас є перехідний період, котрий починає діяти
через 3 місяці після опублікування закону, коли він вступає до чинності, а 5 років нам дається для того, щоб перейти на електронну систему. Всі ці найближчі 5 років ми будемо і користуватись паперовим виглядом, і вже поступово вносити відомості до електронного. І я прошу громадян не переживати за те, що ваші трудові книжки після внесення у базу будуть знищені чи відправлені до певних архівів. Ні. У роботодавці дійсно немає обов'язку їх зберігати, проте на вашу вимогу після внесення в реєстр вам трудову книжку можна повернути на вашу вимогу, це обов'язок роботодавця. І крім того, у працівника зберігається право ці 5 років, коли паралельно будуть 2 системи діяти, просити у роботодавця, аби він вносив на вашу вимогу всі відомості, дублював до вашої трудової книжки. Але це лише ці 5 років. Ну, слід сказати, що даний закон, він містить більше переваг, ніж ризиків, хоча певні недоліки дійсно є. Зокрема, головне науково-експертне управління Верховної Ради, це те управління, яке дає висновок всім законопроектам, досить скептично поставилося до нього на початку, адже це запровадження доволі масштабної електронної системи. І вона дійсно буде потребувати великих коштів. Це і на програмне забезпечення, на електронне, комп'ютерне і так далі. Це досить великий додатковий людський ресурс. Це люди, які на місцях робочих повинні бути вносити ці дані. А це також людський фактор при внесенні даних, де не виключаються певні помилки в прізвищах, в місцях роботи, адже це все вносять люди і так далі. Проте у мене більш не за це острах є щодо цього закону. Мене більше хвилює схоронність даних та забезпечення конфіденційності, оскільки ми розуміємо, що це просто сайт. Це державний реєстр, звісно, з високим ступенем захисту, але чи може держава гарантувати, що захистить від несанкціонованого втручання, коли всі відомості про особу у даній базі? Будь-яку електронну чи інтернет. Можна хакнути, це не проблема. Ось тут слушне запитання. Все залежить від коштів, які будуть витрачені саме на захист. Звісно, що до трудової книжки в електронному варіанті буде вноситись також відомості про освіту, кваліфікацію, навчання особи. Це, звісно, плюс. Адже в нас буде змога дослідити ринок праці сучасний, зрозуміти люди, з якою кваліфікацією і освітою працюють, на яких професіях, як розвивається дана сфера і як, можливо, слід готувати, перепідготовувати нових спеціалістів певних категорій професій. Це плюс. Проте, з іншого боку, це ще додатковий пласт інформації про особу, який буде міститись у даному реєстрі. Тому конфіденційність, звісно, дуже важлива. І, з іншого боку, мене хвилює такий момент, що у даному законі досить мало прописано про тих людей, у котрих, можливо, немає електронних ключів або навіть комп'ютерної техніки. І якщо, наприклад, ці найближчі 5 років протягом прохідного періоду це питання може не стояти про те, що люди не всі готові до переходу на електронну систему, то через 5 років, коли ми позбавимось паперових книжок трудових, постане питання, як же цим людям заповнювати їх, як брати участь у цьому. І, звісно, більш старшого покоління це торкнеться більше, і їм необхідно буде постійно якась особа, яка їх буде супроводжувати в цьому. Можливо, на робочих місцях буде така штатна одиниця, яка буде відповідати, можливо, в відділах кадрів буде така штатна одиниця, яка буде їх супроводжувати. І це такий от момент є, проте це, звісно, не тотальний ризик. Даний закон – це очевидний плюс і крок вперед. Я вважаю, що держава взагалі мала б взяти на себе зобов'язаність, обов'язок такий, щоб підготувати літніх людей до тієї самої діджиталізації. Це потрібно було робити навіть не вчора, а позавчора. Нічого такого в цьому немає. Я знаю, що і в Одесі були такі ідеї, вони навіть реалізовувалися. Взагалі, це корисна практика, коли молодь, ну, можливо, за допомогою якихось державних грантів, говоримо, ну, це так, невеличкого там заохочення, але ми ж говоримо про те, що вся держава йде до 21-го сторіччя. Всім потрібно допомагати, тому я не вважаю, що з цим має бути проблема. Так, вона буде, я з вами згоден, але все ж таки можна до цього не доводити. Адже практика таких і трудових книжок, і лікарняних листів, і так далі, вона в нас ще з 60-х років минулого століття йде. Саме в паперовому вигляді вести ці, зазвичай це талмуди, цілі архіви і так далі. Уже, мені здається, держава ступила кроком набагато вперед, і треба трішки суспільства підігнати під цей розвиток. І якраз таки на це направлені такі закони і акти. Проте не лише цей закон так, у даній сфері досить цікавим видався. Було в першому читанні ухвалено закон про перехід, а точніше про набуття сили електронних паспортів, сили паперових.
Ця ідея не нова. В принципі, у нас ще з квітня 2019 року, у нас була прийнята постанова Кабінету міністрів 278. Відповідно до постанови цієї квітневої 2019 року, у нас було запроваджено пілотний проєкт, такий експериментальний тимчасовий проєкт про перехід на електронні паспорти. У нас було введено електронний додаток «Дія», у якому всі особи, котрі мали ID-картки замість паспортів книжечок, а також біометричні закордонні паспорти, могли зареєструватися, внести свої дані, отримати так званий електронний паспорт. Хоча такого терміну у нас ще не існувало, ніде не закріплювалося. А увесь цей час, до 2021 року, цей проєкт діяв, і за цей час близько 5 мільйонів українців вже отримали такі електронні паспорти і намагаються навіть ними користуватись. Проте це ж був експериментальний проєкт, і після 2021 року вже постало питання, чи законодавчо закріплювати взагалі таку практику. І дійсно, такий законопроект лише в першому читанні прийнятий. Проте, якщо він буде введений остаточно, то у нас, по-перше, з'явиться така категорія, як «Е-паспорт» та «Е-паспорт для виїзду за кордон». Вони будуть внесені в усі законодавчі акти, там, де в нас є мова про документи, що посвідчують особу. І не прийняти додаток «Дія» вже буде неможливо. Тобто ми зможемо пред'являти «Е-паспорт» і при банківських операціях, і при отриманні відправлень на пошті, при пред'явленні, наприклад, його, щоб посвідчити своє повноліття в магазині, або ж при отриманні адміністративних послуг будь-де. Звісно, при перетинанні державного кордону не поширюється ця практика, і при в'їзді-виїзді на тимчасово окуповану територію також ні. Але на території держави Е-паспорт буде діяти. Законопроект лише в першому читанні ухвалений, проте така тенденція, що дійсно його приймуть, і наші Е-паспорти запрацюють. Проте ті громадяни, котрі ще на паспортах-книжечках, у них просто немає змоги ще у цьому реєстрі, у цій дії зареєструватись, хоча це дуже простий процес. Також от, у нас немає обов'язку переходити на ID-картки. Проте, якщо у вас є необхідність та бажання спростити собі життя, то, звісно, можна перейти на ID-картку, щоб просто носити у своєму телефоні свій паспорт і додаток про місце проживання з собою не брати. Це з приводу паспортів. Що ще такого? Я перепрошую, Лада, я уточнююче питання поставлю. У нас багато є немало приємних новин, коли люди втрачають гаджети, втратили там десь в машині, в авто, хтось поцюпив в магазині, таке теж сталося. Тобто за один раз можна втратити не лише мобільний телефон, але один паспорт і інший паспорт. Ну це така, такий чорний гумор. Все кодифікується, запаролюється, грубо кажучи, все через QR-коди працює. До речі, наприклад, в аеропортах не так давно була новина, що в аеропорті також можна використовувати Е-паспорт. Вас на прохідній просто запрошують показати QR-код і зчитують його. В аеропортах не одразу з'явилася така практика. Ну, звісно, все запаролюється, проте ми знаємо, що як і реєстр можна хакнути, так і телефон, де у нас і всі мобільні додатки по банкінгу, де у нас тепер і паспорти, і дія по правах на дорожній рух і так далі. Я пригадав ось свій приклад аеропорту наводити, я пригадав деякі такі не маленькі, а великі залізничні станції, наприклад, Одеса головна, буває таке, не всі електронні квитки зчитують. Провідники, які кажуть, що у нас в 2020 році немає пристроїв, які зможуть зчитати електронну інформацію. Ну це взагалі сумний приклад. Таке і на виборах останніх мало місце. У нас за постановами, роз'ясненнями ЦВК на день виборів забезпечувалась можливість пред'являти такі паспорти у додатку «Дія». Проте покажіть мені виборчу дільницю, де були пристрої для зчитування цього, і виникали великі питання, коли не видавали бюлетень просто, адже в людини, крім телефону, нічого не було при собі. Ось тепер, після впровадження цього закону, коли на рівні закону, а не підзаконного акту, якою була постанова, у нас впроваджується цей процес, повністю Е-паспорти виходять на якісно інший юридичний рівень і зможуть бути використані як паперові, як картки у даному вигляді. І також з приводу іншого акту, який також може бути цікавий нашим глядачам, було прийнято також постанову Кабінету міністрів про перехід на електронні лікарняні листи. Юридично кажучи, листи непрацездатності. Так сталося, що така ідея була в Україні висловлена ще в 2009 році. Що навіщо нам
ці великі медичні картки товстезні, навіщо нам паперові лікарняні, коли спостерігалась велика кількість, як і зараз, різних таких махінацій з лікарняними листами, коли їх навмисно видають і так далі. Є певні моменти у відносинах між пацієнтом та лікарем. І задля того, щоб мінімізувати ці ризики, у 2009 році була висловлена ідея. А у 2014 році Верховна Рада навіть зобов'язала Кабінет міністрів протягом 6 місяців, що, звісно, було тоді в той час нереально, вжити всіх заходів задля розробки такого реєстру. Цього не сталося аж до 2018 року. У 2018 році дійсно почали щось робити у цьому напрямку. Слід сказати, що, наприклад, у 2020 році у нас близько 13 мільйонів українців отримали електронні медичні картки. І, в принципі, десь з літа 2020 року мав би запрацювати і цей реєстр електронних лікарняних листів. Проте наразі так спостерігається, що досить довго йде цей процес. І, як зазначає міністр охорони здоров'я, що ніби ця постанова, вона стане останньою, яка пожвавить цей процес. В ній навіть не йдеться нічого конкретного. В ній сказано лише про термінове вжиття заходів, аби прискорити процес переходу до цього реєстру. Йдеться також про те, що буде здійснено аудит витрачених коштів на за весь цей час на оцю електронну базу. Що вона пропонує? Схоже досить на трудові книжки електронні. Необхідний електронний ключ, лікар буде під своїм ключем вносити відомості про захворювання, відомості про відкриття, продовження і обліковування лікарняного листа. Наприклад, пацієнту навіть не треба буде приходити до лікарні, де його закрить. Просто в телефонному режимі все в електронній формі заповнюється і йти до лікаря не є необхідністю. Це по-перше. По-друге, звісно, ці електронні лікарняні, вони певним чином будуть перетинатися з іншими реєстрами. Наприклад, непрацездатність вона ж має пряме відношення до трудової діяльності, так, до забезпечення там, наприклад, це оплачуваний період і так далі. А тому зараз розробляється і планується, аби ці реєстри містили наскрізну інформацію, щоб ти, заходячи в один, бачив про особу інформацію з іншого. Також конфіденційність турбує, адже це вже доступ, наприклад, того самого роботодавця до більш медичної бази і так далі. Також міністр охорони здоров'я висловлює таку думку про електронний кабінет пацієнта. Це також цікаво. Як електронний кабінет у емоційному фонді, як електронна трудова книжка, коли ми, заходячи до інтернету, маючи інтернет, заходячи до свого кабінету, можемо здійснити все, не виходячи з дому. Також на цьому тижні, минулому, це все сталося так з 3 по 5 лютого, дуже швидко, було прийнято остаточно закон, який передбачає такі терміни, як дистанційна та надомна робота. Раніше таких термінів офіційно не було закріплено, хоча ми всі розуміємо, як люди працюють часто. А тепер же роботодавець за цим законом зможе укладати трудовий договір, у якому буде міститись прямо таки назва. Дистанційна це робота чи надомна. Вони відрізняються лише тим, що надомна чіпляється, грубо кажучи, до місця проживання особи, а дистанційна передбачає його особистий графік та, можливо, його особисту там, техніку, обладнання і так далі. І, звісно, при укладенні трудового договору принципово буде зазначити місце проживання особи, де вона саме цю трудову діяльність здійснює. І, до речі, в цьому законі йдеться про те, що особа ніяким чином не стримується, щоб поєднувати якусь стаціонарну роботу на робочому місці і займатися також на іншому, так скажімо, робочому місці дистанційною. І бачимо, наприклад, оці 4 акти. Щось в першому читанні, а щось в цілому було прийнято. Держава таки підтверджує те, що вона будує цифрове суспільство, хоча би намагається перейти на безпаперовий режим в Україні. І для наших громадян, як для споживачів тих же послуг, це досить великий плюс. Це і економить нам час, і, в принципі, надає нам право доступу у будь-який час. Тому що, знаючи, як, наприклад, я отримувала свою довідку там про доходи чи свою довідку про стаж у пенсійному фонді, це не один день зайняло. І наразі, маючи особистий кабінет, це займає 5 хвилин буквально. Але треба мати, звісно, електронний ключ. Чи можливо, мене лише одне уточнююче питання, чи можливо в договорі прописувати, якщо я виконую роботу вдома, той час робочий, який я користуюсь світлом, інтернетом, чи може саме цей проміжок часу оплачувати мені роботодавець?
Буде введена тепер цікава система, така як ефективний час та час в цілому. В принципі, це практика закордонних держав. Це досить така широко використовувана практика, коли дійсно роботодавець не має змоги проконтролювати особу у своєму офісі. Так, і працівник надає роботодавцеві звіт, який ділиться там на кілька частин. Це увесь час, який зайняло, наприклад, там робочий день, скажімо, коли він не відлучався з дому, і час ефективний, той, який було витрачено конкретно на дані цілі. Це надруківка документу, це пошук в мережі інтернет, це там, коли працівник навіть робить копії на принтері. Це все ефективний час, коли ми займаємося лише діяльністю, направленою на цю задачу, яку нам поставив роботодавець. І, звичайно, сплачуватись буде лише за ефективний час. Ми знаємо, як от в юридичних великих фірмах закордонних, звісно, клієнту юрист надає, партнер надає звіт про ефективний час. І клієнт платить виключно за ті хвилини і години, які витрачені на нього конкретно, а не на той час, що ми там з 8 до 6 сидимо. Правда? Так, таке буде введено. Досить цікаве нововведення. Мені здається, для наших громадян це досить влучно, досить доцільно. Чому б ні? Ну, тобто, дійсно, ресурс, тобто електроенергія, інтернет не тільки там для розваг я використовував, тому я вам буду мати право запитати про це у свого роботодавця, щоб він мені компенсував. Така прогресивна система. Дякую, Лада, досить цікаве роз'яснення багатьох законопроєктів. Ще обов'язково ми будемо шановним телеглядачам роз'яснювати моменти, на які не всі колеги звертають уваги, а даремно. Тобто ми продовжуємо свою таку лікнепну функцію. Дякую, успіхів вам, вашим колегам. Чекаємо в нашій студії вас ще обов'язково з корисною інформацією. Дякую. Залишайтеся на телеканалі «Репортер». З вами був Віталій Хемій. На все добре.